Ви дивитесь телеканал «Дом». Я мама Ріка, це Сергій Середа. І ми з задоволенням запрошуємо вас на живий концерт. Прямо зараз на цю сцену вийде співачка, яка своїм першим дебютним синглом буквально розірвала мережу. В основу хіта лягла фраза, яку ми всі з вами сотні разів чули на касі в супермаркеті. А знаєте, яка пісня? А ну-ка. Зустрічайте Джері Хейл! Ваші оплески! Бабусю бісить, що я сиджу без діла. Не маю чоловіка, 23 не народила. Та це не зовсім правда, бо як сказав мій милий, ти стала виглядати так, що ніби триню з'їла. Обіцянки, цяцянки у радості горі. Обіцяв любити, а взимку на море. Дивився у очі так щиро і щиро. Любитиму, битиму тебе в голоді жирі. Моя каса тепер вільна. Чи можна тиш на масі, чи з бургер меню, кока-кола більше льоду. Майка XXL, оверсайз тепер в моді. Обіцянки, цяцянки у радості горі. Обіцяв любити, а взимку на море. Дивився у очі так щиро і щиро. Любитиму, битиму тебе в голоді жир. Моя каса тепер вільна.
Дякую. А ну давайте так, розберемося зараз. Чоловіки, є тут вообще пошуміть? Ну слухайте, непогано, непогано, активні. А тепер дивіться, як треба. Жінки, пошуміть! Oh, yeah. А все чому? Тому що кожна тут дівчинка і жінка, і просто маленька така дівчушечка, якщо тут такі теж є, бо всі бомби, ракети, пушки і гранати. П'ять днів на роботі, сиділа в окопі, пора у суботу зайнятися хобі. Дістану на кухні з пакета пакет. Бувай п'ятирічний сімейний бюджет. Шопінг із ма бойфренд, шопінг із ма хобі. У який би допі не була, в який би обі, мій найкращий допі. Шопінг! Бомба, бомба, ракета, пушка, пушка, граната, ні дати, ні взяти, жінка, петарда, панняча, майка, ноги, ломарда. Бомба, бомба, ракета, пушка, пушка, граната, бомба, ракета, пушка, граната, жінка, петарда, що тут сказати? Малинові стрілки, настрій еліта, зберусь одягнуся, щоб дома сидіти. Дістану на кухні з пакета пакет. Бувай п'ятирічний сімейний бюджет. Шопінг із ма бойфренд, шопінг із ма хобі. У який би допі не була, в який би опі, мій найкращий допін. Що тут сказати? Хто ми, дівчата? Чого ми хочемо? Звідки нам знати, коли ми це хочемо? Завтра? Ні! Тут і зараз, навіщо чекати? Хто ми, дівчата? Чого ми хочемо? Звідки нам знати, коли ми це хочемо? Завтра? Ні! Тут і зараз, бо ми цього варті! Бомба, пушка, ні дати, ні взяти, жінка, петарда, панне чи майка, ноги, леопарда. Бомба, пушка, бомба, ракета, пушка, граната, жінка, петарда, що тут сказати? Бомба, бомба, ракета, пушка, пушка, граната, ні дати, ні взяти, жінка, петарда, панне чи майка, ноги, леопарда. Бомба, бомба, ракета, пушка, пушка, граната, бомба, ракета, пушка, граната, жінка, петарда, що тут сказати? Бомба, ракета, жінка, петарда, що тут сказати? Бомба, ракета, жінка, петарда, що тут сказати? Яна, привет. Привет. Мы рады тебя видеть. Как удобно тебе, Яна или Джерри Хейл лучше? Ну, наверное, краще, чтобы никто не знал, типа, чтобы назвать Яна. Ну. А, это секрет. Все, я понял. Не, ну слушай, ты спалилась, это было же выше. Альбом и все, я Яна. Я Яна, да. Почему Джерри? Діло було, коли мені було 16 років. Зараз буде супер душещипательна історія. Так, можна давай, грустну музичку на фоні. Ми підкладемо. Да-да-да-да. Заставку Гордона. Да-да-да-да-да. Получше. І, значить, мені було 16 років. Я створювала нову сторінку в ВКонтакті. Яна Шимаєва, я вже була. Яся Шимаєва, я вже теж була. Якась Бріджит Мітчелл, я вже теж була. І навіть Кока Чупс, я вже теж була. Кока Чупс? А куди далі вже після Кока Чупс? Ну так, планочка вже задерта. І я така буду Джері Маус.
І якийсь час у мене була сторінка ВКонтакті Джері Маус, а потім, коли... А, це було мені 15, а коли мені настало 16... Ти трошечки планочка. Я зрозуміла, що вже якби, ну... Вже повзрослила. Наша дівчинка виросла. Какая Маус уже да, там. Так, да, так, да. Я пішла на сайт з американськими прізвищами. І така Джері Хейл звучить. Прикольно. А скажи, а от родителі у тебе, вони теж як-то з цієї сфери? Или ти просто сама така, родики, давайте, я буду в творчество уходити? Ну так, да, вони майже з цієї сфери, вони мають м'ясники. Це, в принципі, ну, дуже десь близько. Тоже творчество, вони теж да. працюють на публіку, якби. Да. Дуже треба бути артистичним, щоб до тебе підійшли. Там, знаєш, от таких людей, як ти, ще сотня стоїть, да. треба бути, як би, артистом. Привлікати. Да. Я як чоловік, який, знаєш, дитинство провів на привозі, я розумію, о чому ти говориш. Да. Вот. А я теж, я все своє дитинство тусувалася з батьками. Причому я ж до 23 років їла і м'ясо, і сало. І це завжди було, мам, відріж мені там шкурочку. Я дуже любила шкурочку. Ой, я не любила і до батька, от, і приходила до батька, типу, щоб, щоб вухо свиняче мені відрізав. Вухо свиняче. Да, це замість чупа-чупса у мене да. було. У батька дуже класний смак на музику. Він мене завжди, я не знаю, де у нас. Ну, ми, типу, з ними багато вообще з небагатої сім'ї. У нас там, типа, було таке, що ти заходиш зразу в кухню таку маленьку, далі, типа, прихожка така манюня, і спальня, в якій спали всі просто. І от в нас у цій хаті звідкись був MTV канал, і батько мене змушував дивитися його. Типа, я спочатку це дуже ненавиділа, але це виховало в мені. А мама при цьому слухала, типу, таку радянську більше музику, потім там російську попсу, нашу попсу, і це мені змішалося, і видно, це те, що я зараз роблю. Було таке, що не те, що прям бідували. Ну, ми ніколи не шикували, але все вкладалося там, типу, в мені, в техніку. Щоб ви розуміли, батько настільки на цьому теж помішався, що він привіз додому колонки, отакі прям концертні колонки Yamaha, потратив на них останні гроші, мама плаче, мама реально плаче. Що батько привіз ці колонки, да. Каже, це будеш до концерту з собою возити. Народ, там зараз буде про трубу. Так от труба – це не те, що ви подумали, добре? Ну, або то. А що ви подумали? Ти його трубу шатала, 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 шатала. І що? Що, що, де сіла? Там стала, потім трохи поревіла. Ревіла, ревіла, ревіла. І що? Що, що, де стала? Там сіла, що тобі бракує? Манго, маракуя, довгонога лай, а так бикує. Ну що ти така плакс, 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 він на тебе бакс, бакс, бакс. Він тобі ермакс, він тобі і гучі, Таня теж везучі. Ну що тобі ті закси, ну що ти така плакс, плакс, плакс. Він на тебе бакс, бакс, бакс. Він тобі ермакс, він тобі і гучі, Таня теж везучі. Ну що тобі ті закси. Плакс, плакс, він тобі ермакс, він тобі
Фантастичная, невероятная Джерри Хейл! Яна Дриджер! Ви супер, слухайте, як приємно. Така підтримуюча публіка, дякуємо вам. Клас. Дякую величезно. Я не крала тебе ні в кого, ти здавався дарунком Бога. Ти був другою половиною мого серця і блога. Перший місяць було ідеально, листі меми з пельвини. І от раптом ранком ти зібрався тікати негайно. On the magic Christmas day, милиться не діло, був чимнішим до людей, ой мене накрило. Я розіграла XO giveaway, XO giveaway, XO giveaway. Більше не тисни, серце на реплей, серце на реплей, серце на реплей. Не шкода тебе, пакую і плачу, бо свята нічого для тебе не значить. Не шкода тебе, пакую і плачу, бандероль з XO прямуємо качу. Поцілунок прощальний, закінчилася наша повість, та фінал ній повчальний. On the magic Christmas day собі лист писала, краще лиш себе кохай, ніж кого попало. Та розіграла XO giveaway, XO giveaway, XO giveaway. Я розіграла XO giveaway, XO giveaway, XO giveaway. Більше не тисни, бо свята нічого для тебе не значить. Не шкода тебе, пакую і плачу, бандероль з XO-м прямуємо качу. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Свята нічого для тебе не значить. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дякуємо! Малышки, жди! Давайте ще трошки, Аня Дриджер! Як з'явилася пісня «You know», яка охрана отмена. Ми не можемо мимо неї пройти, тому що, ну, сорі, це феномен, ребята, це розірвало все. Просто розірвало все. Це неможливо було, всі всюди співали цю пісню, і це заразно. Так это так даже сейчас, до сих пор. Ты когда просто стоишь на кассе, и кто-то говорит «охрана отмена», у тебя сразу песня в голове, сразу. В якийсь момент я кажу своим подписчикам, вообще без задней мысли, кажу, накидайте мне своих слів-паразитів просто. Вони накидали, прям людей все чогось, щось їм понравилася тема. Я просто це зробила, щоб було більше коментів. Да. Типа, а вони прям реально дуже багато написали. Така, але серед цих слів була охрана отмена. Ага. Да, і я така, і у мене вона прям зазвучала, охрана, от прям в мелодії. І я думаю, блін, а що якщо з цієї штуки зробити окрему отдельну пісню? Пісню, да. І я її, коротше, написала доволі швидко таки. Я завжди пишу так. Я пишу в форматі інсти, тобто одна хвилина – це якраз куплет і припєв. Да. Завжди тестую спочатку. Я її випускаю,
І в коментах починається якась жесть, типу, Яно, що це ти написала? Це не ти, ти ж да? така, типу, дівчинка хороша, фу, це не пісня, це ж якийсь супермаркет. Типу. А хтось писав, блін, прикол, ти можеш писати вообще про що угодно. Блін, ти можеш, типу, зробити пісню, просто поклавши на мелодію, не знаю, цей склад освіжувача повітря. Освіжителя воздуха, да. Я пробувала, кстати. Я така... Дуже такі, типа, різні. Резонанс пішов. Да, да, да. І ми її постимо, і за 5 чи за 10 хвилин у мене починається такий буст, типу, переглядів, яких в мене ніколи не було. Просто люди починають підхоплюватися, тому що це ржака, типу, що, ну, охрана да, отміна? Да, да. А вот мені это, досі вот через это. Дорогу там кричать, о, охрана отміна! Не було такої боязні, що, знаєш, стати артистом одного хіта? Так, да, це досі мій комплекс, я цього не приховую. Да. Та ні, ну вже то у тебе стільки вийшло пісень після цього. Я перший, коли був перший, ну правда, і зараз дуже класно тук іде, він вже там майже 3,6 вже набрав за короткий період. Ну, коротше, є пісні, прям, які мене вивозять, і ну, я вважаю, що я молодець, але при цьому в мені дійсно є оцей комплекс, що я написала одну таку суперпотужну пісню і не можу ніяк, блін, виродити ще одну таку ж потужну, бо це важко, коли я це, не розумієте, це не пісня, це якийсь, блін, гімн супермаркетів, да. І ти його не переплюнеш, тому що це щось більше, ніж пісня. Це супернародне. 100%. Це мем такий, це пісня-мем такий, да. Пісня, яку точно ще ніхто з вас не чув, але раптом так вийде, що ви могли десь там почути якісь слова або здогадаєтесь, просто підспівуйте, окей? Усе життя, як касова стрічка, на ній так добре видно, що ти зачула. Завжди шукаєш щось сюди знижку, а нова тачка майже як нова. Вчора в мені купу купував, шукав, а сьогодні купу шоколад. Купу купував, 300 гривень вчора, поки спав, чеки взяла швидко. Ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка охрана, отмєна. Він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Як стану, якщо я встану. Ти ляжеш, ляжеш, як стану я. Ти ляжеш. Усе життя, як погана звичка, пакет не треба, жуку зможу донести. Моїми масі кидаві в лічка. О, і підлола. Вчора в мені купу купував, шукав, а сьогодні шоколад. Купу купував, 300 гривень вчора, поки спав, чеки взяла швидко. Ні тебе, ні плитки, що обірвалась нитка охрана, отмєна. Він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть боляже, як стану, якщо я встану. Як стану, якщо я встану. Дякую! Переходимо до погоди. По всій Україні готові сонячно, натверкати трошки? Літо, море, пляж. Тож, як в народі кажуть, літо покаже, хто жав, а хто жрав, як на пляжі ляже. Хто їв кашки і фітоняшки, хто ростив хлібобулочні ляшки. Мій погляд ніжно розтягає стаканчик сексі ескімо.
повалі зажльоки запихаю. І за два дні лечу на море, море, море. Лайфстайл, фітнес, блогери радять виходити з хати. Роби в залі сяти на ноги, щоб ікри квадриці сиду всю качати. Я двічі присіда, присіда, присідаю. Тричі фітнес, батон, кус, кус, кусай. Плаки замалі, замалі, замалі. Та на тверки на це ми готові до літа. Кажуть, літо покаже, хто жава, хто жрав, як на пляжі ляже. Хто є в кашки, від тоняшки, хто ростив хліб, бо булочні ляшки. Кажуть, літо покаже, хто жава, хто жрав, як на пляжі ляже. Хто є в кашки, від тоняшки, хто ростив хліб, бо булочні ляшки. На-на-на-на. Розкотом жадібно кусаю липку медову поклаву, як у житті я то пірнаю, то ледь тримаюся на плаву. Реклами б'ють ці блогери, мажуть і ноги, і руки. Бо справа засмага з городу, а зліва йдуть на пікнік комарюки. Тут двічі присіда, присіда, присідай. Трещі фітнес, батон, кус, кус, кусай. Ловки замалі, замалі, замалі. Та не хмеркай на це, ми готові до літа. Кажуть, літо покаже, хто жава, хто жрав, як на пляжі ляже. Хто є в кашки, від тоняшки, хто ростив хліб, бо булочні ляшки. Кажуть, літо покаже, хто жава, хто жрав, як на пляжі ляже. Хто є в кашки, від тоняшки, хто ростив хліб, бо булочні ляшки. Починаємо розминку, ноги на ширині плечей. Присідаємо, руки перед собою, встаємо, руки по швах. Розминаємось трошки вниз, вгору. Носочки не виходять за коліна чи навпаки, як там. На-на-на-на. Ей, оп-оп-оп-оп. Кажуть, літо покаже, хто жава, хто жрав, як на пляжі ляже. Хто є в кашки, під тоняшки, хто розтекли по булочні ляшки. Кажуть, літо покаже, хто жава, хто жрав, ау-ау. Хто є в кашки, під тоняшки, хто розтекли по булочні ляшки. А как родители отнеслись к тому, что ты стала веганом? И не только сыроедом. Да. Дуже складно. У нас было реально, типа, буженина на всьому голова, знаешь, такая пословица. Конечно, батько мені досі говорить, що я не буду зніматися в твоїх сторіс, якщо ти не почнеш їсти м'ясо. Прям він не жартує, він такий, типа, м'ясо. Свиные уши не приносил? Знаєте, що він робить? Каже, я навчився готувати овочі. І він прям молодець, він купив мангал, він вдома їх готує, це все, короче, подає мені. І я кажу, папа, тут якісь такі кусочки маленькі, що це таке? М'ясо! Підклав. Подмешивает, по чуть-чуть. Жук. Прикиньте. Він же переживает за тебя, он хочет, чтобы ты чуть-чуть в объемах збільшилась. Ну, а взагалі твоє, чому ти вирішила отак різко? Раз, та просто... Я не знаю, для мене це було абсолютною нормою. Для мене, ну, я бачила це з раннього дитинства. Я гуляла, я говорю, на базарі з батьками, тусила, поки школу ждала, бо рано виїжджали. Да, ну, типа, ми виїжджали, в 5 ранку треба було їхати з батьками на базар, тому що в 8 годині школа вже, і там, ну, їм, ніхто мене не міг, окрім них, завести, треба було їхати. Холодно, типа, ну, ти це, возишся по цих павільйонах м'ясних. А потім, коротше, мені щось настало 22 чи 23, я собі спокійно, у мене вже друзі з'явились, даже вегани. І я така, ну, я, наверное, колись попробую. Ну, мама, ніби точки, типа, one love. І в якийсь момент я дивлюсь просто сторіс у якоїсь дівчинки. Вона знімала відкриту кухню, де повар просто собі розв'язав. Я таке вдома тисячу раз бачила, як розрізає просто сире м'ясо там. І мене, типу, рвотний рефлекс.
І я не поняла, що відбулося, і все. Тумблер переключився, так. І я пробувала, я ходила після того в кафе спеціально, думаю, візьму. Я прям, да, я дочка своїх батьків, я дочка м'ясника. Я пішла в кафе, взяла собі там, я брала собі салати з куркою, пробувала з говядиною, хоча з говядиною ніколи не любила. Яйця, рибка, теж ні. А когда другие едят мясо, ты нормально или тоже так? Нормально, но я сама никогда не... Типа, якщо треба когось пригостити, я можу пригостити чимось типа не м'ясним, знаєш, типа там в кафе. Кислові там веганські цукерки. Я би не хотіла типа за когось платити, якщо це інвестиція типа в бізнес, ну, де роблять м'ясо. О, зараз звучатиме дуже важлива для мене пісня, правда? Якщо ви колись дивилися проект «Пацанки», то чули там саундтрек, який я написала, і він дійсно про цих людей, які ніби здавалися самі собі знедоленими, але знайшли вихід. І я теж з маленького міста, і, як і, можливо, у кожного з вас, є своя якась історія, яка в якийсь момент могла зламати, але ми це переступили і навчилися жити красиво, і своїм прикладом показуємо своїм оточуючим, як любити життя. Мені казали, це неможливо бути простою, разом з тим бути щасливим. Вони казали, мала, цей світ жорстокий. І я жила в цій ілюзії стільки років. 10 кроків вперед, 3 падіння на спину. Вони гнули хребет, та це мене не спинить. Якщо треба на підпорах розвантажу вагон. 10 кроків назад, щоб набрати розгон. Я тобі не бейбі, я леді, малий, а й ріді. Я покажу, що таке вищий світ. Іноді старо, пробач, це на нервах. Лише не чіпай мій оголений дріт. Тобі не бейбі, я леді, я леді. Я тобі не бейбі, я леді, я леді. Мене розділи твори і стріли, поки я справжню себе не зустрів. І я гасила щоночі та не згасила. Не віру в страх та віру в свої сили. 10 кроків вперед, 3 падіння на спину. Я губила себе, та це мене не спинить. Якщо потяг пішов, є квитки на літак. Знаю, я хочу жити. Твоя на потолі. Я
за тролю. Мій мозок хостел мостик, душа безлюдний острів. І кожен знову гостей знає, що в їх зуби гострі. Мій мозок хостел мостик, душа безлюдний острів. І кожен знову гостей знає, що в їх зуби гострі. Мій мозок хостел мостик, душа безлюдний острів. Бо я молюсь щоночі. Ти в храмі слово був би пастором, та я тепер не хочу пускати тебе в очі. Ти насипаєш мене космосом, та в ньому чорні діри. Я її збираю у колекцію і цвіхон у квартирі. А хто твій кумир? Мій мозок хостел мозг. Душа безлюдний острів, і кожен знову гостей знає, що в їх зуби гострі. Мій мозок хостел монстр, душа безлюдний острів, і кожен знову гостей знає, що в їх зуби гострі. Мій мозок хостел монстр, душа безлюдний острів, і кожен знову гостей знає, що в їх зуби гострі. Мій мозок хостел монстр, душа безлюдний. Недавно, тому що ми з Віктором Бронюком з гурту «Тік» вирішили її перезапустити, трошки в іншому варіанті. Тому з вас слова, з мене музика. Погнали! Віктор сьогодні не з нами, тому його партії виконуєте ви. Я хочу втікти дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колі, кондуктори дебіли і профілакторії. У нього на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старенький килимок. Він проглядає крізь сигаретний димок, а там олені, олені не прийдь. А там олені, олені не бриться і не голені, дивні створіння без мозгів і без коріння. Олені, олені не бриться і не голені, олені. А там олені, олені не бриться і не голені, дивні створіння без мозгів і без коріння. Олені, олені не бриться і не голені, олені. Вчора розмовляли
трамваї і колії, кондуктори дебіли і олені, олені. А там олені, а олені не бриться і не голені, дивні створіння, лиз мозгів стерчать коріння. Олені, а олені не бриться і не голені, олені. Олені, а олені не бриться і не голені, дивні створіння, лиз мозгів стерчать коріння. Двадцять два пішек за годину прозвучать, знайомі слова. Новий рік, нове життя, та чи стану я нова, якщо збережу в собі дитину. Двадцять три, ми давно не діти, але досі не проти гри. Правила прості, потрібно просто когось знайти, а тоді щосили полюбити. Я заміню цю мить на вічність, бо ми не просто пересічні. Ти обійняв мене у грудні, поцілував мене у січні. 23, 33, хтось за нами дивиться і тішиться там згори. Треба запалити все навколо, нехай горить. Зігріває очі, тішить душу. 23, 5, 5, все навколо затихає, люди не гомонять. Сна чудеса чекає, а й в твоїх очах шукаю, чи збираєшся поцілувати. Ей, раз, два, три. Я заміню цю мить на вічність, бо ми не просто пересічні. Ти обійняв мене у грудні, поцілував мене у січні. Я заміню цю мить на вічність, бо ми не просто пересічні. Мы приготовили для тебя коротенький блиц. Все просто или-или. О. Да. Итак, бесплатный концерт на Олимпийском. Или, сразу да. Или, типа. Или платный в клубе. А просто, если бесплатный концерт на Олимпийском, ну, как то это считаешь в плюсе, потому что там обычно все в минус уходят. То что бесплатный... Или что? Или концерт в клубе платный. Да блин, ну конечно Олимпийский. Олимпийский, что есть. Что ты мелочишься? Но, ну, потом, но потом в клубе платный. Да, это можно... Автопати. Ну. Живый звук чи фонограмма? Живий звук, звісно. Блін, мені приходилось просто декілька разів мене ламали, типу, і давай, ну, телебачення, типу, тут у нас ніяк не можна інакше, типу, давай під фонограму. Ну, фонограма це дно. От і все. Рок або попса? Блін, то зараз так розмилися рамки. Я не можу відповісти вам, вибачте, в цьому блюці ні на одне питання. Так, нічого страшного. У тебе страшного. Має програма з нотками попроку, ну, у мене конкретно. Все, типу, еклектика, да. Леді еклектика. Так, да, так, да. Тут все міксується. Нове авто чи новий кліп? Дітка. Та новий кліп, звісно. П'ятерочка. Так, всі їздять на таксі, бо всі знімають кліп. Да. Це тільки артисти розуміють, так. Да. Але да. Потім рахуєш, скільки на таксі проїздили, то може нове авто все-таки. Краще купити машину. Ні, ну тут ще є варіант старе авто, знаєш, вмісто таксі. Романтичний вечір з любимим чоловіком або корпорат?
корпорат. А мы навіть не купили. Поэтому никаких грамотів скидки. Любимого чека не копнули, мы же сегодня тебе... А там нема куди копати. Не копаємо поки що туди. Там ну, некуди копати просто. Якщо б хтось туди вже копнув, я вже жду. Це тому, що ти така вибаглива, ну, типу, ти чекаєш. Да. Дякую за круте інтерв'ю. Спасибо. Ти дуже самобутня, кльова і приходжуча. Спасибо, це взаємно. Якось весною я написала пісню, вже пройшли новорічні свята, почався карантин, і треба було написати пісню, яка би точно допомогла нам через нього пройти. Я написала пісню «Ніна, Don't Stress», і я впевнена, що зараз кожна і кожен з вас впізнає себе в тій Ніні. Ніна, Don't Stress. Всю гречку в магазинах, така вже людина, на все є причина. Це Ніна, у неї усе є, нема мужчини. А тут ще й весна зі своїм карантином. Йой, найбуде, що скажуть люди. Йой, найбуде!
публіка, дякую. Я так поняла, вам дуже подобається ретро-вейв. У мене якраз для вас тому є іще одна пісня. І ви можете прямо, якщо я дуже близько до вас підійду, то ви почуєте, як моє сердечко робить так. Тук, тук. Леді незалежність хоче на ручки, леді не чекай, натягай обручку. Знає, де лежить твоя друга шкарпетка, вже не німфетка, наша дівчинка виросла. Тату, вклонися, мамі, вклонися, не обіцяй, але поклянися. Серце каже, і день народження своєї тещі. Обіцяй не ламати двері в ванни з ОМОНом і любити всі її загони. Обіцяй купувати дорогущі босоніжки, адже вони дорогі, бо ніколи не натруть. І обіцяй нести її на руках, коли натруть. Обіцяй разом у щасті і в ПМС. Серце каже, тепла, підтримуюча публіка, це клас. Дякую, величезне. І ще раз браво моїм прекрасним музикантам. Денис Рико, Денис Швець! Народ, таким самобутнім був сьогодні живий концерт. Вмикайте телеканал «Дом». Ми обіцяємо ще багато цікавого. До зустрічі. Па-па!